спасибо, Господи, что мы живем в таком, в такое время, когда есть Инстаграм. Именно разница мне основной метод доходу. Це 2000 гривень на серії сторіс, реклама в сторіс, і 4000 гривень реклама в пості. Скільки зірки заробляють в популярній соцмережі? Та хто зі знаменитостей отримує мільйони за пост? Найконфіденційнішу інформацію не пропустіть просто зараз. Щодня Інстаграм набирає все більше обертів. Тепер це не просто місце для гарних фото та відео, а вже повноцінна платформа для реального заробітку. Ось нещодавно молода дружина Віктора Павліка та блогерка-початківка Катерина Репяхова заявила. Спасибо, Господи, що ми живемо в таке время, коли є Інстаграм і можна круто, ну, нормально. Во время карантину такий план Б. Така фінансова подушка безпечності очень. Жінка додає, що саме її рекламні пости в особистому блозі відчутно поповнили сімейний бюджет. Тому зараз вона не хоче зупинятися на досягнутому. Я планую вкладати в неї десятки тисяч доларів. Я ставлю на це ставку хорошу, тому що це круто працює в комбінації з публічним мужем. Навіть зараз останній інфоповод, у мене охвати увеличились в два рази. Ну, тут грех этим не воспользоваться. Моя цель – стать хорошим блогером и все сделать для того, чтобы Виктор Франкович на пенсии не заморачивался, чувствовал себя круто. І хоча Катя вирішила не називати конкретні суми за свої рекламні послуги в мережі, інші зірки були більш відвертими. Наприклад, донька Олі Полякової, Маша, яка почала отримувати від рекламодавців пропозиції щодо співпраці ще два роки тому. Я пам'ятаю, коли мене стигнуло перших 100 тисяч, я була тоді на Балі, якщо я не помиляюся, з мамою. І мені перший раз написали, давайте зробимо, ми вам заплатимо гроші, ви зробите нам рекламу. Для мене це було в шок. Я спрашиваю, мама, мама, що робити? А вона виставляє таку ціну, що мене її не взяли. Якщо я не помиляюся, це було 2800. Потім я вже сама доперлася до того, що треба трошки ціни знижати, і зараз все гарно. Ще на початку 2021 року дівчина не приховувала у шапці профілю, що її рекламне сторіс коштує 600 гривень плюс пост 1600. Проте зараз Маша видалила цю інформацію, і можна припустити, що зі збільшенням кількості підписників міг злетіти вгору і прайс зіркової доньки. А от ведучий Тимур Мірошниченко зізнається, що його розцінки дуже доступні для рекламодавців. Це може бути там 100 доларів, може бути більше, ну, в залежності від об'єму, але так, щоб, ну, я на цьому там не особливо заробляю. На відміну від своєї дружини Інни, яка вже декілька років займається блогерством і, до речі, досить прибутково. Середня сума, яку я заробляю, це 2000 гривень на серії сторіс, реклама в сторіс, і 4000 гривень реклама в пості. В сторіс замовляють набагато частіше, тому що, ну, ти більше можеш показати, і не дивлячись, що охоплення менше, все одно краще продавати в сторіс. Я щомісяця плюс-мінус намагаюся підрахувати, скільки заробляю, але рахую десь із вересня місяця, тобто півроку. І найменше це було, здається, 40 тисяч гривень, найбільше це було 70 тисяч гривень. Інна радіє таким здобуткам і додає. Це круто, тому що я приблизно стільки заробляла, коли працювала адвокатом, і моя робота була пов'язана з суцільним стресом. Тут я не стресую, сиджу собі вдома, час від часу щось рекомендую. Не дивлячись на те, що я дуже вибірково ставлюся до товару, який я рекомендую, все одно запитів на рекламу багато. Як і в актора Арама Арзуманяна. Буває таке, що я безплатно роблю. Буває таке, що я там за рекламу, смотря який ролик, якщо немножко потрудиться, я візьму гроші. І по секрету каже, що заробітки бувають різними, але за свій рекламний пост чоловік бере більше 5000 гривень. А от блогерка Раміна Есхакзай, у якої більше 200 тисяч підписників, про свої гонорари говорить відверто. Пост в Інстаграм 600-800 доларів. Вражає своїм заробітком за пост в Інстаграмі і ведучий програми «Ранок з Україною» Анатолій Анатоліч. Коштувати це може, ну, в районі там 20 тисяч гривень, наприклад, якщо це прям комерційне, там може більше, зважаючи від того, який це бренд і наскільки мені комфортно з ним працювати. А ось травесті Діва Монро, в якої майже 73 тисячі підписників, про свої розцінки за рекламу каже завуальовано. Один рекламний пост стоїть, я не буду називати суму, просто в еквіваленті
Ну, пара дорогих туфель. Для кого зі знаменитостей Інстаграм є основним джерелом доходу? І хто заробляє 5 тисяч доларів за пост? Дивіться! Я заробляю на Інстаграмі, наразі це мій основний метод доходу, можна так сказати, тому що кар'єра артиста наразі не дає той заробіток, який я інвестую. Саме так, не соромлячись, розповідає співачка та акторка Анна Трінчер. Зараз у дівчини 1 300 000 підписників. І одного разу вона зізналася, що намагається співпрацювати з відомими брендами, тож може отримати за рекламу до 1500 доларів. А от скандально відома блогерка Софія Стужук, у якої майже 6 мільйонів підписників, згадує про свої гонорари від рекламних постів так. Тоді, коли я починала у 2015 році, Інстаграм не оцінювався, ну, тобто, ніхто не знав, хто такі блогери, mm-hmm. як це може насправді працювати, і це заробляти. Не було так монетизовано. Mm-hmm. І я сама не розуміла, і в мене, в принципі, дуже багато років була проблема з самооцінкою, так, і з оцінкою себе, свого часу, свого труду. Тобто для мене було, як я можу за таке брати гроші, тобто, ну, це ж комусь допомогти, і в мене були якісь там, ну, там, типу, 300 гривень пост. Софія додає, що зараз її прибуток збільшився в декілька разів. І найбільший гонорар за один раз становив 10 тисяч доларів, але це робота впродовж одного року. І хоча Стужук не приховує, що вже заробила свій перший мільйон в мережі і вклала гроші в нерухомість та дітей, деякі закордонні зірки отримують мільйон за один рекламний пост. Хто став рекордсменом із заробітків у Інстаграмі? Найцікавіше – далі. Майже мільйон рублів за рекламний пост, а це приблизно 14 тисяч доларів. Таку суму отримує телеведуча і блогерка Анастасія Євлєєва. Дозволяє собі багато чого і телеведуча Ксенія Собчак. І мова йде не лише про скандальні витівки, а й про гонорари в мережі. Від 500 тисяч до мільйона. Саме так одного разу відповіла зірка на запитання, скільки коштує її реклама в соцмережі. Собчак не бачить нічого страшного в тому, щоб говорити відверто про ціну за свої послуги. Вона рекламує люксові бренди одягу, прикраси та їжу. А за підрахунками журналу Forbes, за рік отримує приблизно 1,6 мільйона доларів від такої реклами. Та якщо Собчак отримує мільйон за рік, то інша відома світська левиця – за один раз. Кім Кардашян розкрила вартість рекламних постів у своєму інстаграмі. Такі заголовки з'явилися у ЗМІ кілька років тому і викликали неабиякий ажіотаж. Не секрет, що у Кім аж 210 мільйонів підписників. Звичайно, на її сторінці є і рекламні пости, проте свій прайс вона приховувала, допоки не подала судовий позов на один бренд одягу. За словами зірки, її фотографії незаконно використовували для продажу товарів. І поки справа розглядалась у суді, юристи жінки підкріпили до позову документи, де й було зазначено, що зазвичай за рекламу в мережі Кім отримувала 500 тисяч доларів, але зараз розцінки збільшилися до мільйона доларів. Як закінчився скандал, досі невідомо. Проте зрозуміло, що зірка відомого реаліті є однією з найпопулярніших користувачок соцмережі. І з нею мріють співпрацювати багато рекламодавців. А отже, готові й надалі платити їй такі шалені гонорари. Тому задумайтесь, може вам теж час почати заробляти в Інстаграмі?